Сделали мини-выхлопну. Что воно получилось? Мини-глушачок, хотя вы ничего не глушит. Ну, в общем, вот такая система. За что провели. Звели трошки дальше. То сейчас заведе, чуєте, як вона працює. Вона особо не глуше, але Не такий звук. як каже Владик, для такого трицикла треба, щоб він гудів сильно. Все, всім пока.